Вибори є стрижневий інститут демократії. Тому що, ви знаєте, джерело влади в Україні є народ, і реалізується ця влада через вибори. Обираємо ми і президента, найвищу посадову особу, і парламент, і органи місцевого самоврядування, а вони в свою чергу і виконавчу владу формують. Тому відмовитись від виборів Україна як демократична країна не може і ніколи не відмовиться. Можуть і йти дискусії довкола того, щоб відкласти ці вибори в зв'язку з тими чи іншими обставинами. Провести в певному режимі, от як от зараз пан Максима у нас, Степанов Максим, на зв'язку, і він може підтвердити, що Кабінет міністрів ухвалив окрему постанову щодо реалізації виборчого права в умовах карантину. Тут цілий комплекс заходів, і Центральна виборча комісія, і територіальні виборчі комісії здійснюють, органи місцевого самоврядування, Кабінет міністрів, ми вже згадали, і наші парламентарі нам допомагають, за що їм теж подяка, вдосконалюючи законодавство. Але вибори мають відбутися. Що стосується небезпеки в процесі голосування, така небезпека безперечно є. І вона може бути лише локалізована тими злагодженими діями і ресурсами, які має зосередити держава. Мінімізовано, тобто, мінімізовано, не локалізовано, мінімізовано. Ну, локалізовані, це значить менше створення.